Дорогий друже, твоя участь у благодійній акції допоможе десяткам людей, які щодня, щохвилини можуть піти з життя через ниркову недостатність. Довідки за телефоном 0800 500 238. Гаряча лінія голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Не будь байдужим. Разом заради добра. Триває інформаційний блок на каналі Кіровоград. Вечір добрий тим, хто приєднався до нас щойно. В нашій студії Вадим Мєздрін, начальник управління містобудування та архітектури Кіровоградської міської ради. Доброго вечора вам. Доброго вечора. Отже, говорити сьогодні будемо про пам'ятники радянської доби, так би мовити. В Кіровограді під час Ленінопаду, як ми всі пам'ятаємо, два пам'ятника роботи Манізера було демонтовано. Це пам'ятник Леніну, який стояв у Ковалівському парку, і пам'ятник Кірову, який був на центральній площі міста Кіровограда. Отже, пане Вадиме, яка зараз доля цих споруд і де вони зберігаються, в якому вони стані? Ну, по-перше, хочу сказати за те, що дійсно ці дві скульптури, бронзові скульптури, вони, перш за все, мають ще й авторську цінність. Як ви сказали, вони були створені відомим російським скульптором початку ХХ століття. Тому дане питання на сьогодні стоїть дуже гостро стосовно подальшої їхньої долі. Стосовно законності демонтування, також хочу звернути вашу увагу на те, що згідно статті 22 Закону України про охорону культурної спадщини, перенесення на нове місце пам'яток охорони культурної спадщини заборонено. Тому для того, щоб привести відповідність діючому законодавству, на сьогодні Кіровоградською міською радою опрацьовується дане питання, а управлінню містобудування та архітектури надано доручення надати свої пропозиції стосовно нових місць. Такі вже є пропозиції? Чи це буде обговорюватись на громадських зустрічах? Яким чином питання буде вирішено? Так, управління для того, щоб спонукати населення міста, архітекторів, скульпторів, підготувало декілька пропозицій. І ми запрошуємо всіх охочих на 11 квітня, на 14 годину до конференц-залу Кіровоградської міської ради. Для того, щоб обговорити дане питання в цілому. Ну і надати, можливо, свої якісь пропозиції. Вадим Миколаївич, в якому стані пам'ятники зберігаються? Тобто їх треба тільки перенести з місця на місце, чи все-таки вони потребують реставрації і таке інше? За тією інформацією, яка є в управлінні містобудування, вони знаходяться в задовільному стані, але де саме вони зберігаються, ну, на жаль, я такою інформацією не володію. Я знаю лише, що пам'ятник Кірова зберігається в одному із комунальних підприємств. Як ви вже сказали, вони мають художню цінність. Відомо, скільки коштує сьогодні, скажімо, той же пам'ятник Кірову? Ну, стосовно матеріальної цінності, мені невідомо. Не знаєте оцінки. Добре, що стосується самого демонтажа? Як ви вже сказали, питання законності тут дуже спірне. Тим більше, що ці пам'ятники мають статус, ну, якби вони є під охороною держави. Хто понесе відповідальність за те, що вони були демонтовані без відповідної процедури? Ну, по-перше, вони відносяться до переліку пам'яток, як пам'ятки монументального мистецтва. Вони мають відповідні охоронні номери. Тобто, згідно закону про охорону культурної спадщини, вони охороняються державою. Хто понесе відповідальність за даний демонтаж? Ну, це вже питання до правоохоронних органів. Наскільки мені було відомо, було відкрите кримінальне провадження стосовно даного демонтажу. І надалі тут вже законність повинні правоохоронні органи надати. Вадим Миколаївич, що стосується інших пам'яток цієї ж доби, чи немає міркувань стосовно того, що краще їх демонтувати зараз, зробити це згідно усіх норм закону, і аби вони зберігалися відповідним чином, ніж, наприклад, почекати, поки знову вони будуть демонтовані, ну, незрозуміло яким чином? Ну, по-перше, це повинна бути позиція нашої громади міста, демонтувати чи ні. Але я, як посадова особа, я скажу, все в нашому житті потрібно робити згідно чинного законодавства, для того, щоб не було потім, ну, незрозумілих наслідків. А стосовно пам'яток радянської доби, як кажете, в цілому, можливо, є в нас також така пропозиція створити якийсь сквер або алею радянської епохи. Це було б дуже цікаво, як для мешканців міста, так і для гостей. Таке історичне місце. Так. Де воно буде знаходитись? Зараз уже зрозуміло, хоча б в теорії. У нас є декілька пропозицій, але хотілося б, щоб і громада теж надала свої. Поки що чітко сказати складно.
Так. Ще одне питання стосується назви міста. Після того, як Кірова з площі забрали, логічним постало питання, чи може Кіровоград називатися Кіровоградом тепер, і це питання ставлять громадські організації. Чи приходили в Кіровоградську міську раду з пропозицією перейменування міста саме от після цих подій? Так, до Кіровоградської міської ради неодноразово поступають такі звернення, але це вже специфіка роботи топонімічної комісії. Вона повинна розглядати дане питання і рекомендувати Кіровоградській міській раді винести відповідне рішення. Що стосується, можливо, якихось вулиць в Кіровограді, чи є міркування про те і пропозиції про те, що вони мають назватися якось інакше? Топонімічна комісія в нас розглядає питання дуже часто. І я вам так скажу, що з 10 питань, 3-4 питання в нас приходить стосовно перейменування вулиць. Не пов'язаних з, скажімо, останніми подіями в державі загалом? Ні. Ці питання бувають саморізного плану. Ну що ж, я вам дякую, що ви поінформували нас і наших глядачів. І хочу нагадати, що в нашій студії сьогодні був Вадим Міздрін, начальник управління містобудування та архітектури Кіровоградської міської ради. Тема дня була на каналі Кіровоград. Дякую.